Лісовий фонд природного парку «Святі Гори» по праву можна назвати легенями Донбасу. Та величезна територія, а це 40,5 тисяч гектарів землі, приваблює браконьєрів. А ще серед основних негараздів – лісові пожежі і недбальство туристів, які лишають по собі сміття. Це все наше майбутнє. І що ми залишимо своїм дітям? Якщо неможливо ні в ліс вийти, нічого, везде, після туристів, особливо, мусора, гори, просто гори. До цього додаються непорозуміння з фінансами. Гроші заробили, та грошей немає. Ми заробили 520 тисяч гривень самі. Здали їх там в банк, а потім казначейство не пропускає платежі, по якому причині, Бог його знає там. Допомагають лісівникам студенти авіаційного коледжу, члени організації «Екологічні ініціативи». Вони організовують акції екологічного спрямування, власноруч висаджують дерева. Ну, допомогти окружаючій середі. Посадити як можна більше деревів, ну, щоб улучшити екологію нашої країни. Цього разу до екологічної ініціативи студентів долучилися представники громадської ініціативи «Наш регіон». Після спілкування з молоддю та співробітниками парку всі гуртом рушили до місця посадки дубового гаю. Посадковий матеріал був справді унікальним. Іменно 600-літнього дуба семена – це унікальний вид дуба. Це єдине дерево на востокі України такого возрасту. Після короткого інструктажу робота закипіла. Завдяки спільним зусиллям екологічної та громадської ініціатив, незабаром вгору попнуться нащадки шестивікового дерева. Общественна ініціатива буде підтримувати всі хороші, нормальні починання во ім'я на благо нашої громади. На переконання активістів нашого регіону, і Національний природний парк «Святі Гори», і екологічні ініціативи студентської громади потребують уваги і підтримки. Адже це, передовсім, інвестиції в чисте довкілля. Це здорово, насправді. Те, що у нас є ще такі студенти, які заботяться в майбутньому. Заботяться в тому, де ви будете гуляти, де будуть гуляти наші діти, де будуть гуляти наші внуки. С точки зрения экологии, я считаю, на это нужно уделять очень большое внимание сегодня.